Для того, щоб стати працівником поліції, ти повинен загортувати свій характер. Ти повинен оволодіти всіма цими спеціальними навичками, спеціальними здібностями, спеціальними вміннями, які отримуєш ти тільки під час навчання в університеті внутрішніх справ. Доброго дня. Мене звуть Барнич Володимир, я навчаюся на факультеті номер 3 за спеціальністю правоохоронна діяльність. Я здобувач вищої освіти, освітній ступінь магістр, другий курс. Навчаюся в університеті внутрішніх справ, а саме Львівський державний університет внутрішніх справ. Який бал потрібен, щоб вступити сюди? Які предмети? Скільки коштує контракт? По-перше, хочу наголосити, що подача документів на вступ у наш університет дещо відрізняється від подачі документів до інших університетів. Абітурієнтам не потрібно чекати вступної кампанії, вони можуть зайти на онлайн-сайт освіта.np.gov.ua, заповнити онлайн-анкету та отримати відповіді по заповненню анкети на свої електронні адреси. В цих відповідях вони отримають список документів, які їм потрібно зробити, та дату, та час, коли потрібно з'явитися до головних управлінь Національної поліції за областями, для того, щоб пройти військово-лікарську комісію. В університеті курсанти навчаються за двома спеціальностями. Перша спеціальність – це право, друга спеціальність – це правоохоронна діяльність. Для вступу на спеціальність право потрібно два обов'язкові сертифікати ЗНО – це історія України, українська мова та література, і один додатковий сертифікат ЗНО – це математика або іноземна мова на вибір. Середній конкурсний бал – не менше 140 балів. Після вступу, вже на базі університету, вони проходять іспит з фізичної підготовки. Він складається із бігу на відстань 100 метрів, 1000 метрів та комплексну силову вправу. Нормативи всі однакові як для хлопців, так і для дівчат. Для вступу на спеціальність правоохоронна діяльність потрібно два сертифікати ЗНО – це історія України та українська мова. Мінімальний бал – 100 балів. По вступу вони вже в університеті проходять іспит з фізичної підготовки та творчий конкурс. Творчий конкурс складається із двох питань і однієї ситуаційної задачі. Блоки з питаннями розміщені у нас на сайті Львівського державного університету внутрішніх справ. Для курсантів контрактної основи немає. Курсанти навчаються за рахунок держави і вони отримують повне матеріальне забезпечення та стипендію. Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво? Скажімо так, для мене завжди був кумиром мій батько. Він працював на той час ще в міліції, я звик завжди бачити його у формі, звик до дисципліни. І вже з дитинства я знав, що буду працювати в поліції. Батько працював слідчим, і це мене надихнуло. І вже ще навіть до вступу на навчання в школу я знав, що я хочу бути працівником поліції. І після закінчення школи в мене виникло тільки питання у виборі університету. Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись? Загалом ми вивчаємо поглиблено всі види права в університеті. Також, як наш університет системи внутрішніх справ, у нас є спеціальні предмети, такі як тактико-спеціальна підготовка, спеціальна фізична підготовка та вогнева підготовка. Ось це такі предмети, які найбільше в нас і поглиблено вивчаються. На протязі навчання з 1 по 4 курс також вивчаються іноземні мови – англійська, німецька та французька. Загалом вчитись не складно, просто потрібно розуміти, що у нас поєднується і не тільки теорія, але й практичні навички, тому що більшість викладачів у нас – це колишні працівники практичних підрозділів, і вони з нами діляться своїми практичними навичками. Тому навчання воно полягає в складності тільки те, що на таких заняттях, як тактико-спеціальна підготовка, вогнева або спеціальна фізична підготовка, ми викладаємося на всі 100%. Для того, щоб досягти деяких успіхів, ми витрачаємо дуже багато енергії. І от у цьому може бути тільки проблема для навчання, тому що ти завжди виснажений, ти працюєш на максимум в університеті. Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів? Після закінчення спеціальності, наприклад, право, наші курсанти отримають дипломи юриста та можуть працювати в слідчому відділі, тобто в відділах поліції як працівники слідча, тобто органи дізнання і органи досудового розслідування. Також, отримавши юридичний стаж, вони можуть працювати і в адвокатурі, і в прокуратурі, і в суді. По закінченню спеціальності правоохоронна діяльність можна працювати дільничими офіцерами поліції, в ювенальній поліції, в патрульній поліції, також в підрозділах кримінальної поліції. Заробітна плата залежить також від посади, залежить від звання,
Ну, середня заробітна плата для працівника поліції, ну, це в районі 12 тисяч гривень. Ну, в більшості по закінченню університету у нас курсанти вже отримують звання лейтенанта і в районі 21-23 років. Тобто не завжди у всіх є відразу сім'я. Для того, щоб забезпечувати сім'ю, да, цього, можливо, буде недостатньо. Але є кар'єрний зріст. Тобто, відпрацювавши 2 роки, ти отримуєш нове звання, тобто старшого лейтенанта. Ти можеш просуватися по кар'єрному зросту так, що ти можеш працювати з слідчим, дізнавачем, оперуповноваженим чи дільничим офіцером поліції. Потім ти протягом деякого часу ти можеш стати старшим в цій посаді. І так можна дійти до начальника відділу і навіть вище. Але для цього потрібно завжди працювати над собою, потрібно займатися саморозвитком, самоосвітою. І для того, щоб займати якісь керівні посади, для цього потрібно мати закінчену магістратуру, тобто диплом магістра. Чи можна працювати, ще не закінчивши універ? Як поєднувати роботу та навчання? Можна працювати, тому що зараз на спеціальність правоохоронна діяльність діє такий проєкт, як 2+1. Тобто курсанти навчаються 2 роки стаціонарно в університеті, і на 3-й рік вони переводяться на заочну форму навчання та йдуть працювати в органи патрульної поліції. Тобто вони отримують сержантські посади і працюють вже в патрульній поліції. Потім, після року праці в патрульній поліції, вони приходять в університет, здають державні іспити і вже отримують звання офіцера і повертаються на посади офіцерські. Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності? Ну, на мою думку, це повинна бути цілеспрямована та відповідальна особа. Тобто людина, яка бачить ціль і хоче до неї йти. Це повинна бути морально та фізично стійка особа, щоб переносити всі тяготи нашої служби. Також це повинна бути особа дисциплінована, пунктуальна та ерудована. Якщо ми не будемо дотримуватись законодавства, то не буде його дотримуватись ніхто. Кожен пересічний громадянин України хоче бачити у поліцейському захист, хоче бачити у поліцейському якийсь приклад, приклад і гарних манер, і приклад дотримування законодавства. Якщо поліцейський не буде дотримувати законодавства, буде його порушувати тими самими хабарями або нехтуючи певними правилами, то таке буде ставлення громадян до законодавства і до поліції. Потрібно навчитися спілкуватися з громадянами, потрібно поважати їх, поважати себе. Тобто, якщо ти береш хабар, ти перш за все ти не поважаєш себе, не поважаєш законодавство, не поважаєш ту людину, яка тобі пропонує хабар. Кожен працівник поліції дає присягу народу України його захищати. Ось, і в деяких випадках доводиться жертвувати своїм життям та здоров'ям. Ну, але в більшості під час роботи ми тільки витрачаємо свій вільний час, тому що завжди потрібно працювати для того, щоб допомогти іншим. І на себе не завжди вистачає часу. Які 3 речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі, і які 3 найменше? Ну, перша, напевно, для всіх вона така загальна, це найближче до мого місця проживання. Тобто гарне розташування є в самому центрі Львова. Потім це багато працівників університету, це колишні працівники підрозділів структурних. Тобто вони з нами діляться своїми навичками і своїми знаннями. Тобто ми отримуємо не тільки суху теорію, але й більше практики. І третє, що мені найбільше подобається, це можливість займатися улюбленою справою. Тобто курсанти у нас можуть займатися самоврядуванням, можуть займатися своїми в секціях фізичної підготовки, тобто займатися спортом, можуть займатися науковою діяльністю, тому що в університеті багато наукових гуртків. І вони виховують собі якості лідера. Таких, може, мінусів в університеті, це, напевно, ну, особисто для мене, це те, що ти кожного дня ти знаходишся у форменому одязі. Тобто для декого це може некомфортно, але декому це подобається. Особисто для мене кожного дня знаходитись в формі не завжди комфортно, тому що на тебе всі звертають забагато уваги. Ти в центрі уваги, ти повинен завжди показувати тільки найкращі якості, ти повинен бути завжди для всіх прикладом і тільки найкращим прикладом. Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет? На мою думку, без вищої освіти працівником поліції стати не можна. Тому що для того, щоб стати працівником поліції, ти повинен загортувати свій характер, ти повинен оволодіти всіма цими спеціальними навичками, спеціальними здібностями, спеціальними вміннями, які отримаєш ти тільки під час навчання в університеті внутрішніх справ. Тобто не можна отримати ці навички в звичайному університеті, який готує юристів. Ось така моя думка.
У мене така думка. Я навчався тут 4 роки. Зараз ще рік і 8 місяців навчаюся в магістратурі, щоб опанувати професію цілком. Як ви думаєте, чи можна навчити людину тому, що я вчуся 5 років за 5 місяців? Я думаю, що це нереально. Тобто дати базові знання людині можна. Тобто навчитися поводитися зі зброєю так, на отмашку, навчити її типу, поводитися з законодавством, розуміти свої права та обов'язки. Але не більше. Тільки базовий рівень знань. А коли вони приходять на роботу, ну, ми самі бачимо, що з цього відбувається. Тобто, якщо хочуть працювати в поліції, це дуже добре. Типу, це вітається, якщо ви закінчили університет, отримали вищу освіту, пішли на курси, да. Але після цих курсів вам ще потрібно як мінімум декілька років вчитися самому, щоб опанувати цю професію. Кар'єрний шлях такий самий, як буде, як і в мене, наприклад. Я відівчився, я отримав звання лейтенанта. Так само закінчив, наприклад, мій знайомий закінчив університет Франка юридичний, пішов на курси, отримав також звання лейтенанта. Тобто ми знаходимося по посаді, по роботі, ми знаходимося на рівні. Але якщо в нього виникають якісь трудності в роботі, він завжди запитує мене. Тому що тут під час навчання у нас є навчальні полігони, на яких ми відпрацьовуємо та практичні навички, і от ми готові вже до деяких проблем і трудностей в роботі. Наскільки важка сесія? Чи вдається списати? Сесія у нас проходить загалом це екзамени та заліки. Тобто заліки ти можеш отримати автоматом під час навчання в семестрі, якщо ти гарно навчався, у тебе хороші оцінки, хороші знання, ти володієш інформацією, володієш предметом, то ти можеш закрити залік автоматом. Те ж саме у нас може бути з екзаменами. Тобто все залежить від того, як ти навчаєшся на протязі навчального семестру або навчального року. Чи є люди, які не вчаться, але не вилітають з універу? Ну, можливо, в інших університетах це можна, але в нас такого, як правило, немає. Тому що завжди, якщо ти не вчишся, ти, як правило, не здаєш сесію. Тобто ти завалив сесію, завалив комісію, і ти вилітаєш з університету. Списати на сесії, ну, як правило, нереально. Тому що наші викладачі, як правило, більшість працівники структурних підрозділів або слідства, або кримінальної поліції, і вони бачать, типу, хто хоче списати, хто не хоче. Якщо ти знаєш або не знаєш, то краще не намагатися списувати, бо і так не вийде, а сесію ти завалиш і потім вилітаєш з університету. Тобто, якщо ти не вчишся протягом навчального року, то не в тебе немає шансів. А ті, хто не вчаться, вони, як правило, вилітають навіть після першої сесії. Що порадиш майбутнім студентам? Що б я хотів порадити, це показати те, що ви готові навчатися і готові нести службу подальшому. Тобто, якщо прийти в університет, то потрібно відразу з перших же днів навчання навчатися, а не байдикувати.